Всім привіт, дорогі друзі! 1/4 чемпіонату світу підійшла до свого кінця, і ми дізналися півфіналістів. І сьогодні ми поговоримо про два матчі. Це драматична гра Марокко-Португалія, ну і, звісно, матч Англія-Франція. Топовий поєдинок, про який і взагалі про ці два матчі ми сьогодні поговоримо, друзі. Напишіть в коментарях ось, як вам два півфінали, як вам взагалі два матчі сьогоднішні. Сльози Кріштіану Роналду, незабитий пенальті Харрі Кейна, да? Тобто ось ця драматургія 1/4, вона все одно залишається без додаткового часу, але це були два цікаві матчі. І по кожній грі ми зараз пройдемось, друзі, тому свої коментарі напишіть, перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, це дуже важливо, якщо ви ще цього не зробили. Ну і давайте розпочнемо з гри саме Марокко-Португалія. Інтрига матчу Марокко-Португалія заключалася, звісно, в тому, чи знову Кріштіану Роналду буде на лавці запасних, чи він буде з основи виходити. В цій грі все-таки Сантур залишив Роналду на лавці, і єдину зміну, яку він зробив, це випустив Рубена Невеша замість Вільяма Карвалі в центрі поля. Інші футболісти ті самі, які грали проти Швейцарії, які виграли 6-1. На рахунок Марокко мало що можу сказати, тому що бачив тільки там, ну, по факту півтора матчі за весь чемпіонат світу, а прямі трансляції не проводив навіть по матчам в Марокко. Так виходило, що, ну, знаєте, не виходило, коротше кажучи, мені транслювати Марокко. І саме тому, друзі, для мене було дійсно цікаво подивитися, в що буде грати Марокко проти Португалії. Цей матч дійсно був дуже схожим на гру Хорватія-Бразилія, друзі, де в ролі хорватів були марокканці, в ролі бразильців – португальці. Воно якось так і сходиться, і по грі так і було. 1/4 показала нам, що фактично всі матчі, якби, да, розпочинаються не відразу. В плані того, що команди не стараються йти вперед, команди не стараються форсувати події, і в цьому матчі було те саме. Португалія контролювала м'ячем, Португалія контролювала взагалі гру, в принципі. І Марокко той м'яч взагалі не потрібен був. Їм потрібна була компактність в центрі поля. Вони побачили, що, блін, хорватів це працює, ми також можемо так зіграти проти Португалії. Дуже компактно, насичено, не дати вільного простору технічним швидким футболістам збірної Португалії, і в них це виходило. І навіть виходили контратаки дуже якісні в першому таймі. Було навіть, по-моєму, один момент у Марокко, де вони могли там створити дуже небезпечний момент, але так і не срослось. І взагалі за перший тайм, ну, дійсно португальці створили все-таки кілька моментів. За весь матч, як ви бачите, статистика по ударам створ 3-3, тобто однаково, Португалія все одно створила мало. Що не виходило в Португалії? В Португалії в цьому матчі не виходила комбінаційна гра, друзі. Тому що подивіться на теплову карту, це теплова карта за весь матч. Подивіться, скільки дотиків до м'яча, в два рази більше у Португалії, ніж у Марокко. Марокко сиділи в себе, вибігали тільки в контратаки і більше нічого. Їм нічого більше і не потрібно було. Їм потрібно було знайти свій момент, забити його і далі сидіти і грати в той футбол, який вони грали весь матч проти португальців. Португали катали м'яч в центрі поля, розкидали їх, той м'яч, на фланги, завантажували в штрафну площу, тому що комбінаційно не виходило розігрувати Марокко, які дуже якісно грали. Флангова робота, Хакімі класно грав в відборі, Хакімі класно грав на атаку. Одна навіть контратака була за ним, плюс він там ще штрафний небезпечний для своєї команди заробив. Тобто Марокко грали по сценарію Хорватія-Бразилія. І все до цього, в принципі, йшло, що повинні бути допи, напевно, тому що Португалія не може розкрити захист Марокко. Боню стояв дуже якісно в воротах, друзі, він отримав найкращу оцінку по хускорду і став найкращим гравцем матчу, в принципі, тому що він не пропустив і рятував свою команду. Але все пішло не по сценарію. Все пішло не по сценарію, тому що Португалія пропускає з своєї ж помилки. Помилився голкіпер. Кошта помиляється на виході, був навіть з лівого флангу від лівого захисника. Ен-Насері виграє боротьбу в ЦЗшника, в Діаша, по-моєму, який програв якраз боротьбу Ен-Насері. Вихід Кошти невдалий, він взагалі незрозуміло вийшов з воріт, але незрозуміло, що він хотів цим сказати. І не в м'яч грає, і взагалі якось криво він вийшов, і спокійно Ен-Насері впустив ворота, забиває. Помилка, фатальна помилка голкіпера в цьому епізоді. І це на 42-й хвилині. Це в роздягальню, це психологічно важко. Португалія виходить на другий тайм. Португалія через 5 хвилин після початку другого тайму випускає Кріштіану Роналду разом з Канцело. Канцело на фланг, Роналду замість Невеша вийшов.
Тобто Португалія по факту грала в 2 ПЗ і 4 нападники. Тобто, але, звісно, що Сантош розумів, ну, Марокко зараз сяде ще більше в другому таймі. Вони це й робили, вони сіли ще крепше, ще компактніше і не давали взагалі простору. У Португалії був єдиний шанс – це робити навіси, вигравати єдиноборства. В них були шанси забити. Був момент і у Роналдо в цьому матчі, коли він вийшов на поле. Був момент непоганий у Пепе головою пробував. Коротше кажучи, 2-3 моменти були, пару непоганих сейвів Боню. Не було ідеї в цій збірної Португалії. Тобто в Португалії більше нічого не виходило, окрім оцих навісів. Вони зациклились на них і вони думали, що ну блін, ми напевно по-іншому не можемо. Роналдо на початку, як вийшов, починав якось розкачувати ситуацію, в нього нічого не виходило. Навіси всі йшли дуже високо, до Роналдо вони не долітали. Бруно Фернандеша навіси в цьому матчі не вдавалися, стандарти не працювали. Все летіло або мимо, або в руки голкіперу. Тобто, ну, або тотальне невезіння, або нерви. Або і те, і те. І по факту Португалія програє сама собі. Але я б акцентував увагу не на цьому все-таки, а на тому, що це проблеми Португалії. Це їхні проблеми, що вони допустились помилки. Це матч був до одної помилки. Тобто, якби не ця помилка кошти на виході, я вважаю, був би додатковий час і серія пенальті. Тому що битися лобом об такий захист, ну, португальців, бачите, не виходило. А не факт, що Марокко могли б також на контратаці там в допах забити. Тобто, Марокко використали єдину помилку Португалії в захисті. Саме вихід голкіпера. Невдалий. Вони за це зачепилися. Це був їхній план забити. Бодай як вони це зробили, Португалія не змогла зламати захист Марокко. Битва тактики, правда, друзі? І все. Які претензії? Все закономірно. В кожного своя справа, в кожного своя тактика, в кожного свої можливості і свої футболісти, в кожного тренера. І кожен тренер розуміє, що його футболісти можуть, а що не можуть. І марокканець, звісно, що головний тренер збірної Марокко, він розумів, що якби в них немає шансів рубатися атака на атаку. Вони зіграли, як зіграли. І ще й створювали моменти. В кінці гри вони могли навіть 2-0 робити. Там вихід сам на сам був, Кошта вже виручив. Але в будь-якому випадку, висновок. Кріщано Роналдо. Мені дуже шкода було Роналдо. Це єдиний футболіст і взагалі єдиний футболіст на цьому чемпіонаті світу, ну, за якого я дійсно ось так переживав, знаєте, да, дійсно хотілося, щоб він дійшов до фіналу. І ми всі хотіли бачити фінал Месі, Роналдо, Аргентина, Португалія. Цього не сталося. Сльози Кріщано Роналдо в кінці, тому що йому 37 років. І знаєте, мені дуже шкода Кріщано Роналдо навіть не за те, що він зараз вилетів, а й за тієї ситуації, яка в нього склалася в клубі. Він не поважає тренера, тренер не поважає його, футболісти проти нього, вони розривають контракт, він їде на чемпіонат світу за таким от, ну, з каламбуром, за таким от настроєм, і він розуміє, що це його останній шанс, тобто, да, є шанс виграти чемпіонат світу, вийти в фінал, і дійсно команда непогана в Португалії, є запас дуже потужний, да, і Роналдо начебто лідер, і 37 років, і ще й форма в нього така більш-менш непогана, да, і він вилітає від Марокко, ви розумієте? Я думаю, Кріщано Роналдо ось саме цей факт, що від Марокко, від африканської команди, яка вперше в історії виходить в півфінал, вилітає Португалія. Плюс він розуміє, що це для нього, скоріш за все, останній чемпіонат світу. Я не думаю, що він в 41 зможе грати з ЧС-26. Хоча все може бути. Но просто дуже шкода, що Кріщано Роналдо закінчує ось так. В Манчестер Юнайтед, в збірній Португалії на великих турнірах, зі сльозами на очах, з тим, що він не може нічого зробити. Ви розумієте, в чому фішка Кріщано Роналдо? Кріщано Роналдо – це людина, на якого завжди був хейт. От Кріщано Роналдо завжди хейтили, як би він не грав. Просто що, розумієте, психологічну стійкість Роналдо, в чому вона заключається? Роналдо 10 років тому, коли його хейтили, він відповідав хейтерам на футбольному полі. Він робив хет-трики. Він допомагав своїй команді забивати голи. Він допомагав своїй команді вигравати трофеї. Знову ж таки, золоті м'ячі, нагороди, багато голів. І він цим, розумієте, відповідав цим хейтерам. Відповідав людям, які, можливо, ну, в нього не вірять, або просто він їм не подобається. І зараз у Кріщано Роналдо хейт той же самий залишився, він навіть підсилився із-за його поведінки, ось такої, наче дитячої, да, що він там йде з поля раніше, з болівальниками там не здоровиться і так далі. А зараз він не може відповісти нічим цим хейтерам.
Він не може своєю грою показати, що я Кріштіану Роналду, ось подивіться, заткніть рот там і так далі. Да, ось так. Він цього не може зробити. Своєю грою. Він розуміє, що йому 37 років, він вже цим не може похизуватися, він не може досягати результату в поодинці. Тобто він не може сам витащити команду. У Месі ще є сили, але він молодший трішки все-таки. На це потрібно також звертати увагу. Тому дуже шкода Роналду. Але не шкода Португалію, тому що вони, ну, реально допустились помилки, пропустили. Ваші проблеми, що ви не можете розкрити захист суперника. Це реально ваші проблеми. Тому португальців не вітаємо з вилітом. Роналдо дуже шкода мені, реально. Дуже шкода. Я навіть трішки засмутився після стріму, після матчу, ну зараз вже все нормально. Тому Марокко вітаю. Марокко вітаю. Це відкриття чемпіонату світу, сенсація чемпіонату світу. І перша африканська команда, яка вийшла до півфіналу ЧС. Тому тут будемо слідкувати. І далі в них Франція, до якої і перейдемо прямо зараз. Що за матч ми з вами подивилися? Англія-Франція, дійсно топова гра. Я вважаю, найкращий матч на стадії 1/4. Найкращий матч з точки зору якості і топовості гри. Тобто видно було якість футболістів, те, що дві топові збірні грають. Видно, що вони хочуть. Видно, що вони хочуть атакувати, забивати, виходити вперед. Розпочиналося все доволі рівно, з невеличкою перевагою на початку на користь Англії, далі вже французи стали краще грати, тобто по складам, ну, чесно кажучи, не було якихось, знаєте, там суперзмін в команд, нічого такого відмітити не можна, єдине, що Стерлінг повернувся вже в запас, а так склади всі фактично ті ж самі, які були на стадії 1/8, да? Тут ніяких питань. Було питання в тому, хто забере ініціативу до своїх ніг. Перші, напевно, хвилин 20 там, да, все-таки ініціатива була на, ну, якби у французів. З точки зору якості підходів до воріт, з точки зору ось володіння м'яча і так далі. Хоча статистика по матчу, як ви бачите, взагалі не за французами. Ну, про це ми далі вже будемо говорити. В будь-якому випадку, гол стається не там, де ми його очікували. Гол стається з нічого, гол стається з дальньої дистанції, тобто удар з 26 метрів від Чуамені. Гольова передача Антуана Грізмана, друзі. Ну, я не знаю, як Чуамені наважився на цей удар на 17-й хвилині. Тобто, до цього, в принципі, моментів 100% не було. Забиває. Дальній лівий кут від себе Чуамені пробив. І Пікфорд не зміг дотягнутися до м'яча. Був такий, в міру потужний удар. Понизу летів, але складно було дійсно дотягнутися. Гущ дуже багато, знаєте, футболістів збірної Англії, і Пікфорду важко було вже скластися. Він старався дістати, не дістав. 0-1, французи вийшли вперед. І, звісно, вони потім підсіли. Відразу підсіли, і Англія пішла атакувати, набивати статистику, друзі. Вони в цей матч і краще й володіли, і більше били, і успішність передач них краще. Тобто реально Англія виглядала дуже здорово. Після пропущеного голу, звісно, і по ударам в створ вони виграли 8-5. І теплова карта, я думаю, покаже, що вони все-таки грали вище трішки з м'ячем. А Франція, вона розтягувалась і грала тільки по флангам. Центр поля, ну, там займала саме Англія, а французи або в себе в штрафній площі грали, або завантажили вже на фланги, в основному на Кіліана Мбапе. Так от, ну, по моментах я вам скажу, що Англія мала забивати ще в першому таймі. Момент Кейна. По-моєму, два моменти Кейна навіть, і там ще й пенальті могли поставити, але не поставили, тому що, по-перше, там було порушення, як на мене, но не в штрафній площі. До штрафної падав футболіст збірної Англії, саме Кейн, по-моєму, навіть. А арбітер подивився ВАР і вирішив не ставити пенальті. Ну і перший тайм на цьому закінчився, але я б акцентував увагу саме ось у Франції. Дуже сподобався Грізман взагалі на цьому турнірі. Один з найкращих. Просто один з найкращих. Ну, для мене ось саме найкращий гравець цього матчу – це Антуан Грізман. У нього дві гольові передачі. Він дуже впливовий гравець своєї команди. І ми це також розуміємо. Тобто, ну, Англія відразу йшла вперед. Дуже класну гру видав також Сака. Особливо в другому таймі, як він заводив команду, як він і пенальті заробив, і взагалі грав дуже класно. Створював також моменти для своєї команди. Харі Кейну більше не щастило, ніж щастило. Да? Виходи, плюс Льоріс піймав кураж, Льоріс тащив тупо все. І в першому, і в другому таймі. Другий тайм розпочався дуже цікаво. Замін відразу не було, але Англія понеслася. Понеслася вперед відразу створювати моменти. І стається епізод з пенальті. Стається епізод з пенальті, де він був чистий взагалі. Тобто Сака впав, заробив точку і залишалося Харі Кейну тільки забити.
І тут була боротьба. Да, Льоріс, Кейн, два одноклубники, дві легенди Тоттенема. Льоріс, звісно, що знає, як Гаррі Кейн виконує пенальті. Але все-таки Кейн забиває, зрівнює рахунок, справедливо, тому що Англія грала краще, ніж Франція. Наприкінці першого тайму, на початку другого, Англія грала краще, більше атакувала, більше йшла вперед. І взагалі ось так, ну видно було, що англійці дуже хочуть забити, вони забивають з пенальті, розстрілює там Кейн Льоріса, 1-1. Начебто все нормально, і яка ж Рубілова далі пішла, друзі, гра без центру поля, атака на атаку, все як люблять, ну, вболівальники, і Франція відкрилася, і Англія відкрилася, але це все було, ну, десь хвилин 10, потім англійці все одно грали краще. Англійці дійсно виглядали краще і по статистиці, я розумію, що вони її набили в основному після того, як пропустили перший м'яч, але тим не менш Англія не виглядала гірше в цьому матчі. Англія не заслуговувала в цьому матчі програти 1-2. Стається епізод на 78-й хвилині. Стається навіс від Грізмана з лівого флангу на Жиру, і Жиру забиває другий м'яч. Десь нелогічно, тому що Англія грала трішки краще. Англія також створювала моменти. Диво сейви там Льоріс робив, коли пробував Белінгем. Кутові непогані були у англійців. Да? Знову ж таки, заходи до штрафної площі були. Франція не без гріха в захисті, ми це розуміємо. Але один єдиний факт, ось забив Жиру, звісно, що вийшли французи вперед, час ще був у Англії, щоб забити, дійсно вони старалися. Факт в чому? Кіліан Мбапе був повністю закритий в цьому матчі, не було жодного моменту 100% в цій грі, друзі. І це проблема Мбапе, тому що англійці і, зокрема, Уокер з Хендерсоном, який зміщувався сюди в основному і допомагав, Стоунс, Райс, можливо, також, вони перекрили Кіліана Мбапе, не дали йому простору, багато простору. Він, да, пару разів все-таки вривався, але нічого створити не міг, реально не міг, тому, ну, якби Франція забила, і далі вже Мбапе не було сенсу, він вже більше на захист грав. Ну і через хвилин 5 стається епізод знову з пенальті, дуже спірний, я не знаю, напишіть вашу думку, чи було там пенальті, тому що Маунт там Маунта штовхали. Тео Орнандес грав корпусом, начебто, да, але так жорстко він витіснив Маунта, який вийшов на заміну, і типу ВАР пішов переглядати арбітр, поставив все-таки точку. І тут було цікаво, от Кейн, ну куди ти зараз проб'єш, да, і куди стрибне Льоріс? Психологія зіграла проти Кейна. Кейн бив той же самий кут, знову на силу, але пробив вище, а Льоріс вгадав кут. Льоріс стрибнув туди ж, куди пробив Гаррі Кейн і минулого разу, і зараз. І Гаррі Кейн не забиває пенальті. І тут, звісно, що психологічно Англія пливе, хоча Англія, знову ж таки, не заслуговувала програти. Я вважаю, що додатковий час це було б, ну, реально більш заслужено. І більш справедливо. Але на цьому чемпіонаті світу справедливості немає, друзі. Тактика тут більше перемагає, ніж якісь там справедливості і так далі. Тому французи проходять, французи реалізували свої моменти, дальній удар і навіс. У Англії були тільки пенальті. Ось тут єдине, що можна, да, сказати, що Англія тільки з пенальті забивала. І тільки з пенальті могла й забити. Тобто ось тут претензії до збірної Англії. Те, що вони з гри нічого не змогли забити. Тому, напевно, закономірний результат. Ось тут я вже сам собі, да, якось сам собою сперечаюсь своїми думками. Тут я кажу, що начебто Англія заслуговувала, а тепер не заслуговує. Щось я сам себе вже не розумію. Але отак виглядає, да, два пенальті, будь ласка, забивайте. Забивайте. Не забили, значить не заслуговуєте. От і все. Франція в півфіналі проти Марокко. Такий свій півфінал, якщо чесно. Явний андердог, явний аутсайдер. Я думаю, півфінали будуть дуже схожі один на одного. От чесно. Ну, це... Хорватія і Марокко дуже схожі по стилю, в принципі. По тому, як вони хочуть досягати результату. Тому подивимось, друзі. Не знаю, мені шкода Роналду, не шкода Португалію і не шкода Англії. Хоча вони старалися. От так якось в мене вийшло. От такий висновок. Тому пишіть свої коментарі, ваші прогнози на фінал, хто пройде туди. Чекайте відео, я детальний прогноз ще запишу по півфіналам, по своєму прогнозу на півфінал і на фінал. Тому очікуйте, вам дякую за перегляд, пишіть свої коментарі, дуже цікаво буде почитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.